Я сам собі продавав таку неадекватність. Кишку відкривається свінтер. От клас! Оце малюнок. А хто там намальований? Я. Ага, два тата. Як відбиток пальця, по якому ви маєте будувати все раціональне харчування. Але я відчував біль, мені було дискомфортно. Доброго ранку! Йоху! Я сподіваюся, що твій ранок саме такий, саме наповнений, саме енергійний, тому що ти в раціональному стилі харчування, ти під раціональною опікою, ти в раціональному тренуванні, ти наповнюєшся. І це один з основних факторів, який дозволяє тобі зростати. Немає більш нічого важливого, чим твоє тіло всередине і твоє самопочуття, коли ти стоїш зранку і ментально ти можеш налаштуватися на щось хороше лише тоді, коли в тебе внутрішньо все нормально налаштовано. Ну, як ти можеш налаштуватися на щось хороше, коли в тебе болить той самий живіт, чи виникають якісь запальні процеси, які викликають багато перешкод. От сьогодні будемо про це говорити. Сьогоднішня тема – болі в шлунку, болі в кишківнику, ну, в даному випадку в животі, розпухання, ситне живота. Ми це все маємо зараз обговорити. Ці питання, вони є нагальні. Багато людей вважають це нормою. Прикиньте, до мене приходять на консультацію люди, і вони на повному серйозі говорять. Рости кажуть, я... Ну от, в мене в мами так, в тата. Ну і от в мене так. Відповідно, та людина вже собі ставить стежинку, вона прокладає колію, по якій нібито вона їде своєї генетики. Потім виявляється, от жива історія, приходить дівчинка, молода. Ой, Ростику, в мене тут всі вже діабетики, каже. В мене от всі мають проблеми з печінкою. Холестерол, холестерин мається на увазі, якщо перевести на, ну, схожі речі. То виходить, що замкнуте коло з її батьками дуже сильно спрацювало. І ми почали з нею працювати. Марія в раціональному харчуванні нічого не розуміла. Вона їла по своєму іспанському стилю, деколи брала додаткові якісь родинні там венесуелянські, з Венесуели вона, з традиції для того, щоб допомогти своєму здоров'ю. Але чим раз тим гірше, чим раз тим гірше. Тобто вона з одна з активних людей, тому що там кожен день якісь походи в гори, кожен день це, кожен день пробіжки. Тобто я кажу, зараз нам потрібно зупинити насилувати організм. Бо ви зараз насилуєте, я так і кажу, ви насилуєте організм, давайте зараз дамо 2 тижні для стабілізації підшлункової, де гормони, інсулін, глюкагон стабілізуються, і вже тоді на цьому потязі ми будемо рухатись далі до трансформації. Плюс допоможемо шлунку класно працювати. Я завжди пояснюю людям на консультації. Дивіться, от у вас є, наприклад, там дуже суттєві відрижки, так, коли ви навіть п'єте газовану воду. Чи у вас є, можливо, якісь проблеми з шлунком, боліві відчуття, чи, можливо, у вас є гастрит, ну, в крайньому випадку язва чи хелікобактер пілорі. Тобто у вас є проблеми з шлунком, це вже говорить, що pH шлунку збитий в лужну сторону. Щоб ви розуміли, от давайте для порівняння. Що таке кислі продукти, так? От кисломолочка, скажімо так. Ну, я молочні продукти не використовую в раціональному харчуванні і сам їх не рекомендую нікому. Але давайте знову ферментовані. Це теж кисле середовище, кислі бактерії. А чим залужнені бактерії, тим більш вони, ну, тобто в даному випадку, в лужному середовищі починається формуватися щось погане. Там, де от гній, знаєте, от гноїтися починає. Це в лужному середовищі. Ось таких два моменти, коли в кислому середовищі йде контроль бактеріями, в лужному середовищі йде утворення гноєвих відкладень своєрідних. Саме тому я і проговорюю, кажу, спочатку нам треба стабілізувати pH шлунку, бо їдь собі комок, який ви їсте, і шлунок має 1,5 pH, наприклад. Це ідеальний шлунок, ідеальна кислота, де можна запхати будь-який метал, цю ложку, і вона буде розправлена, так? За рахунок такої кислотності. Відповідно, віруси, бактерії вбиваються. А уявіть собі, що людина, якщо є проблеми з шлунком, коливання pH піднімається, алькаліно, як кажуть іспанці, так? Залужнюється. Від 1,5 до 3,5 в тому діапазоні. А це вже зовсім інший процес, тому що у вас в ротовій порожнині 5,5, у вас в шлунку pH який? 1,5 має бути, так? Потім в подальшому, коли падає в кишку, відкривається свінтер. Надстепала кишка, коли відкривається, виділяється гормон холецистеонін. Чим більше того гормону виділяється, знаєте коли? Чим більше його виділяється, тим краще для нашого тіла, але щоб його виділилось більше, нам потрібно, щоб кислотність комка була висока. От прикольно, працююча схема. Розумієте, про що йде мова, так? Чим більше кислотність шлунку, тим в подальшому всі процеси від 12-палої кишки, які йдуть поступово вниз. Ну, наприклад,
виділяються ензими, виділяються в даному випадку ферменти підшлунковою залозою, і в подальшому йде виділення жовчі. Чим більше жовчі, тим краще. Тобто, коли попадає в 12-палу кишку, от зараз давайте зафіксуємо, чим краща кислотність цього комка, тим більше виділяється холестеоніну і також виділяється більше підшлункової ензимів, ферментів. Ох, як це важливо. І тоді pH починає зростати, залужнюватись. І аж до виходу в товстій кишці з допомогою бактерій, реабсорбації полісахаридів і яких ще? Моносахаридів. З яких? Правильно. З пребіотиків і пробіотиків. Тобто в даному випадку в нас виходить так, що моносахариди всі, які ми можемо реабсорбувати, вони реабсорбовуються вище, в товсту кишку попадають саме полісахаридні такі ланцюжки, клітковина їх називають, пребіотики. І ви там будете отримувати рай бактерій. Ох, як там буде класно! Ці бактерії живуть собі в дев'ятці приблизно, там, від 7 до 9. Так? Ну, на виході в туалеті ви бачите 9. Уявіть собі 5,5 ртова порожнина, вихід 9, шлунок 1,5. Що ви там будете екілібрувати? Але є перший підхід. Коли там збито в шлунку, значить всі процеси можуть бути збиті. Я не говорю про засвоєння там амінокислот пепсином, який в шлунку знаходиться, для того, щоб працювати з реабсорбацією цих амінокислот. Ні, це безглуздо. Це не працює. Працює одне важливе правило. Правило поваги тіла. Підтримки органів, які вже постраждали. Органи поступово стабілізуються, вони самі можуть вирівнювати себе. Так само, як, наприклад, у вас є дефіцит якогось мінералу чи вітаміну, і ви будете постійно спадати по планці, але вас організм буде старатися гомеостатично підтримувати. Хоп, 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 хоп. Навіть якщо ви війдете, от тут був гомеостаз прикольний, здорової людини, а тут гомеостаз хворої людини. Але ця і ця людина, вона в балансі. Бо якщо не було б балансу, pH крові який? 7,35, 7,45. Вліво-вправо смерть. Та? Ну, от так воно є. Тому завжди задумуйтесь над тим, як ви стартуєте, як ви розпочинаєте. Якщо у вас є болі в животі, болі в шлунку, якщо у вас є кишкові сильні якісь роз'єднання, та? Можливо, проникність, можливо, багатозапальних процесів, або надмірне утворення бактерій, все потрібно враховувати. І з цього потрібно починати. Як починати? Ну, наприклад, ми з нею комплексно ввели меню раціонального харчування під її ситуацію. Ми почали готувати страви, корисні раціональні страви. Як правило, чим свіжіші вони потрапляють до вашого роту, так, чим більш свіжі вони на вашому столі, тим краще. Але якщо у людини такі проблеми з шлунком, ми стараємося адаптовувати, готувати, зменшувати це навантаження. Ми зменшуємо навантаження, тиск з органів, тому що може бути передоз якихось вітамінів, може бути збиття гомеостазу в таку сторону. Наприклад, зараз прийшла до мене клієнтка з мігренями. Та? І я зараз цій клієнтці завжди кажу, ми готуємо всі овочі, фрукти. Ми готуємо, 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 тому що можуть підсилюватись мігрені. Вона каже, нічого страшного, у мене є пігулки. Я кажу, наша ціль не спиратись на пігулки, як на щось таке. Ідеально. Наша ціль – пігулки викреслити з життя в подальшому. Це займеться вже лікар, коли вам діагноз будуть забирати. Але ваша зараз ціль – допомогти тілу максимально етично самому збалансуватися, що дуже важко, тому що такі гормони працюють інколи проти вас. І збиття чогось плюс-мінус може приводити навіть до алергічних реакцій на корисні продукти. Так? Мігрені можуть виникати через підсилення споживання магнію та калію, розумієте, як безглуздо, хоча дефіцитів мега. Чому? Тому що людина жила дуже багато років в дефіциті, тут вона починає збільшувати, і хо! І це як фонтан, це як пробивається, як, знаєте, був кран ржавий в будинку старому, і ви таки приходите, купили там квартиру, заселяєтесь, і відкриваєте цей кран, бачите, нічого не тече, ви закриваєте його назад, йдете, відкриваєте загальний центральний кран, і ви не знаєте, де стрільне. Тому що де ржа, там вже проїла дирочки, що буде. Тобто ви готуєте, що зараз щось десь буде, десь лусне. Та? Ось так само і в організмі. Тобто не було, бо бам, як дали зверху. І ви такі, о, боже, так все погано почуває. Тому ми з нею адаптовували. Ми готували, ми долучали поступово саме кислоти. Ну, от ми використовуємо дуже часто саме оцтову кислоту, та? Яблучного оцту, не пастеризованого краще, але з ним теж треба бути обачним. Якщо є язва, не варто його їсти. Якщо є гастрит сильної форми, тобто теж не варто. Там треба дуже сильно адаптовувати, дуже сильно зміцнювати цей потік. Тому ловіть цю думку, враховуйте, що ваш стан, ваше тіло на сьогоднішній день болями в животі, чи можливо у вас є
сталі відрижки, постійні діареї, чи постійні затримки з походами в туалет, чи напухання живота після їжі, розпухання ситне таке, знаєте, от, або одна сторона печінкова розпухає. На це звертайте увагу, врахуйте це собі як відбиток пальця, по якому ви маєте будувати все раціональне харчування. Домовились? Напишіть, будь ласка, чи у вас є якісь болі, чи у вас є якісь відчуття дискомфортні. Прямо сюди в коментарі під це відео. Я буду розуміти. Я на всі коментарі відповідаю, ми всі коментарі бачимо. І ваш коментар, якщо вам потрібна якась підказка, ми його надамо. І головне не бійтеся, опишіть детально. Тому що якщо буде так просто, мене болить, що робити, це питання воно буде дуже оптимальне для вас, але дуже складне для розбору для нас. Тому опишіть детальну ситуацію і які продукти ми можемо в цей момент порекомендувати, ми порекомендуємо. Пам'ятайте, всі якісь продукти, які ви можете вводити собі в раціон, або з моїх блогів, або де б це не було, це в першу чергу потрібно згоджувати з вашим приватним лікарем, дієтологом або нутриціологом. Я вам даю цю рекомендацію, ці настанови для того, щоб ви розширювали ваше бачення, щоб ви дивилися, як все працює. Домовились? Рухаємось вперед. Дякую вам, що ви зі мною. Пух! Так, що там? Де малюнок? А ну покажи. Покажи, як гарно намалювала. От клас! Оце малюнок. А хто там намальований? Я. І я. Ага, два тата. Настя і я. Добре. І що тепер робити з тими дверима? Що тепер робити? Ти думаєш, це не вихід. Ми дуже гарно намалювали, ми зараз фотографуємо, але зараз почистимо, добре? Треба почистити перед тим, як ти гуляти. Чокаля? Так, зараз в мене похід за електронікою. Багато штучок перегоріло. Не знаю, чи куплю те, що потрібно, бо насправді... Довга історія, але машинка, вона не звідси. Але я думаю, що запобіжники всі однакові. Тому маю трошки страху, йду зараз в магазин. Там, де знайдеться все. Від транзистора до великого кулера. Ось, а зараз я хотів поділитися з вами своїми власними переживаннями. У мене 25 років був сильний гастрит, були сильні прищі, болі в животі. Я розумів, що... Ну, це нормально, типу, їв, живіт переповнений, все окей, ти в такому стані повинен бути. Тобто, я сам собі продавав таку неадекватність. І це не має бути. Це не має бути, бо це брехня. Це лише розгалуження того, що я робив щось не так і не хотів на це дивитись. Тобто, я був на роздоріжжі, яке я не сприймав, яке я не міг відслідкувати, яке я не бачив. Яке не приносило мені задоволення. Це в даному випадку один з факторів, який кожного з нас може зупиняти. Я жив з цим роками. Тобто, щоб це було нормою для мене, так, це було для мене нормою. Але я відчував біль, мені було дискомфортно. Я хотів поїсти, заповнити тіло нутрієнтами. Тобто, голод внутрішній був, але страх, що зараз знову буде вздуття, це виснаження. А потім не їсиш і маєш дефіцити, корчить ногу, погано спиш, погано з туалетом і всіма подібними речами. І ти починаєш знову ж таки потрапляти в коло, замкнуте коло, де ти отримуєш не те, що ти хочеш, а те, що тобі нав'язує система. Треба, щоб ми з тобою виходили з цієї системи. Вже близько 3 років у мене жодного разу не було приступу болю в шлунку, і це... Кардинальний результат, про який я буду з тобою ділитися в наступних влогах. Пиши плюс або лайк став, якщо тобі цікаво, хочеш почути. Клікай. Ху-ху!